За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Знову Одеса і знову теракт. Південну Пальміру струснуло не на жарт. В ніч на середу у центрі міста гриміло так, що із навколишніх будинків вилітали шибки. То зловмисники намагалися здійняти у повітря магазин «Патріот», який торгує крамом з українською символікою. Вибухівку підклали під вікно крамниці. Подошел человек, заглянул в одно окно, как бы, то есть я находился в зале в тот момент. Потом подошел ко второму окну, на подоконнике положил какой-то пакет, сверток, что-то там еще, какое-то, все это происходило порядка 30 секунд. Что-то там, ну или нажал, или, я так понимаю, включил и ушел в сторону Старопортофрактовской. Через півгодини стався вибух. В цей час в приміщенні перебувала одна із працівниць магазину. Але вона не постраждала, каже власник крамниці. У продавчині шоковий стан. Унаслідок вибуху зруйновано зовнішня стіна і вибиті вікна магазину. Пошкоджено стіни прилеглих будинків. Також серйозно постраждав автомобіль «Міцубіші», припаркований у кількох метрах від місця вибуху. Господар магазину переконаний – знищити його бізнес невідомі вирішили через його проукраїнську позицію. Однак він не може зрозуміти одного. Таким образом, після 2-3 хвилин після взриву тут було 3 машини міліції і дуже велике кількість людей. Ну, порядка, ну, велике, для такого часу порядка 30-25 чоловік. У Службі безпеки Одеської області цей вибух вже назвали терактом. За цим фактом вони відкрили кримінальне провадження і проводять розслідування. Нагадаємо, теракти для України останнім часом вже стають буденністю. Лише у листопаді чи не щотижня лунали вибухи на Харківщині. Правоохоронці подейкують, зловмисники влаштовують диверсії, аби посіяти паніку серед місцевого люду. І роблять це вони в тих регіонах, в яких в свій час були сепаратистські мітинги. Як відомо, навесні цього року масові проросійські мітинги відбулися в Харкові та Одесі. Однак ідею створення так званих народних республік населення не підтримало. І сепаратисти залягли на дно. Тепер час від часу вони влаштовують у цих містах диверсії.